А в Іспанії внаслідок лісових пожеж уже двоє загиблих. Люди саме тікали з постраждалого регіону Галісія, як вогнем охопило їхню машину просто на дорозі. Пожежники наразі намагаються локалізувати найбільші осередки займань. Влада оголосила термінову евакуацію жителів із зони ризику. Поліція тим часом розслідує причини раптових лісових пожеж. Серед головних версій – навмисний підпал.